Прямо з госпіталю знову на передову. Захищати батьківщину від російських загарбників. Стояли під Києвом, потім Херсон і Бахмут. То тепер я недавно з Бахмута приїхав після поранення. Тут у волонтерському штабі щоденно збирають для військових найнеобхідніші речі. Що маємо, відправляємо. Є потреба у них карімати, спальні мішки, флісові кофти, тепла білизна. Ось відправляємо, навіть такі даємо, що нам сестри монахині привезли, за це їм дуже дякуємо, домініканський орден. Це вдягаємо у спідні, ну це не термобілизна, але воно є тепле, бавовняне і хлопчатобумажне, це спідні штани, кальсони і майки. Термошкарпетки, білизна і теплі шапки – все це таке необхідне зараз хлопцям на передовій. А крім цього – ліки. Протизастудні препарати, а також знеболюючі. Американські наші благодійники, церква українська з міста Омахи. Дякуємо вам. Це також закордонні меценати, батарейки даємо, фонарики. Енергетичні батончики, ось, чаї наші, хлопці дуже чаї просять, каву. Знаєте, чесно кажучи, дуже скромні. Що їм не треба, каже, дайте, віддайте другим. Олександр уже 5 років проживає в Закарпатті. Отримав позивний «Одеса», оскільки приїхав саме звідти. За речі, то можна казати безкінечно. Іноді, насправді, отримати домашню якусь закрутку і малюнок дитини, він може допомогти навіть іноді більше, ніж волонтерські речі і тому подобне. А так, понятно, що тепло, треба, щоб було тепло, треба, щоб було що переодітися. Просто забота. Воно дуже сильно відчувається там, коли щось роблять для тебе, не ти один робиш. Тільки разом. Ми можемо зробити це велике діло. А виноградівець Юрій свій позивний отримав за свою удачу. Каже, головне – не здаватися і підтримувати один одного. Повинно бути так, щоб не забували, що ми там стоїмо. Часто буває таке, що забувають. Поки українські військові бережуть наш спокій, обов'язок кожного в тилу – працювати на спільну перемогу. Крім їжі, засобів гігієни та теплих речей з воїнами, на передову обов'язково поїдуть дитячі малюнки та окопні свічки, заряджені теплом і вірою у перемогу.